Депутати міської ради підтримали ініціативу міського голови Василя Сидора щодо надання згоди на організацію співробітництва територіальної громади міста Славути та Ганопільської, Берездівської об'єднаних територіальних громад сільських рад Славутського району. Таке рішення вони прийняли на сесії міської ради, яка працювала у перший день липня. Йдеться про те, що готувати і реалізовувати проекти у різних сферах життєдіяльності громад ефективніше і результативніше спільно. Славута готова ділитись своїми напрацюваннями та користуватись досвідом і можливостями інших. Заслухали депутати також інформацію про те, як було організовано оздоровлення та відпочинок дітей у пришкільних таборах та таборі праці і відпочинку. В контексті цього внесли зміни до профільної програми в частині фінансування. Стратегічним рішенням для територіальної громади стало затвердження положення про громадський бюджет міста. Він формуватиметься в розмірі 1% від загального бюджету міста. На 2016 рік це орієнтовно 800 тисяч гривень. Пропозиції, на які потреби варто спрямувати ці кошти, має право вносити кожен повнолітній славутчанин. У положенні виписані норми і щодо визначення пріоритетності проєктів і контролю за їх виконанням. Міський голова наголосив, що громадський бюджет має соціальне спрямування і повинен працювати на усю громаду. На сесії вітали створення ще одного ОСББ. Воно утворено в будинку номер 17 по вулиці Здоров'я. Депутати передали 9-поверхівку із балансу ЖКО на баланс ОСББ. Сесію уповноважено депутата Оксану Деревенчук на представництво інтересів Славутської міської ради у суді, а також затверджено список народних засідателів Славутського міськрайонного суду. Депутати внесли зміни до рішення про цільову програму захисту населення і території міста Славути від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. А ось при розгляді наступного питання виникла невелика дискусія. Деякі депутати допустили сумнів у фаховості проведеної роботи із підготовки проєкту схеми теплопостачання міста Славути. Вони не обґрунтували свої підозри і не висловили жодного конкретного застереження чи зауваження. Однак проголосували проти подачі на розгляд на погодження до Мінрегіонбуду означеного проєкту теплопостачання. Зауважимо, що жоден із цих депутатів на громадському обговоренні проєкту, презентацію якого проводили фахівці спеціалізованої організації, не були присутні і участі у публічних дебатах не брали. Все ж більшістю голосів рішення про подачу на розгляд схеми теплопостачання на сесії проголосували позитивно. Не викликали заперечення у жодної з депутатів зміни до програми забезпечення безпеки перебування людей на водних об'єктах міста. У Різному міський голова поінформував про завершення робіт із капітального ремонту приміщення ЦНАПу, продовження реконструкції історичного музею. Позитивні для міста рішення судів із Хмельницьким квартирно-експлуатаційним управлінням Міноборони. Насамкінець застеріг відживання джерельної води. Останні лабораторні дослідження виявили у воді наявність небезпечних для здоров'я сполук. Офіційна інформація про це буде оприлюднена в найкоротший термін. В той же час водопровідна вода відповідає усім санітарним нормам.